Добровільно йти не збирається. Віталій Кличко не бачить підстав для свого звільнення із посади голови Київської міської держадміністрації. Про це столичний очільник заявив під час спілкування з журналістами. На переконання Кличка, ініціатива Офісу президента про його звільнення суперечить нормам Конституції. Рішення Банкової Віталій Кличко назвав політично вмотивованим. І у разі необхідності готовий відстоювати свою позицію у суді. Я переконаний, що ця ситуація є неконструктивною, недемократичною і суперечить суті самоврядування. Розділення посад і запровадження в столиці двоєвладдя є антиконституційним. Так, зараз намагаються жонглювати статтями основного закону, закону про столицю, розказати, що все законно. Ні.